Пані Ірино Фаріон, до вас перше запитання. Цього тижня багато відбувається різних подій, які пов'язують з тим, що, по суті, оцю ситуацію, яка була на Майдані під час Революції Гідності, теперішня влада, можливо, намагається відкотити в інше русло. От ви як гадаєте, це справді перегляд такий повзучий починається, перегляд історичних подій 2014 року, чи все ж в чомусь іншому справа? Він не починається, він триває. То утверджується вже, по суті, так? Він триває. Ви знаєте, смерть людини раптова. Буває і не раптова. А держава не вмирає раптово. Держава вмирає у заповільнений спосіб. Це, власне, те, що ми зараз спостерігаємо з Україною. Для мене згортання справ Майдану почалося 25 травня 2014 року, коли президентом став Порошенко. І ніхто мене не переконає в зворотному. Чому? Тому що 16 вересня 2014 року у Верховній Раді було голосовано два закони про особливий статус Луганської і Донецької областей. Особливий статус для областей, які повстали проти унітарної суті нашої держави, які повстали практично проти України. Для них створено унітарний статус. Це не згортання справ Майдану. Далі. Абсолютне згортання справ Майдану для мене Іловайський котел. Бо саме Іловайський котел став пасткою для добровольчих батальйонів. Чи не сплановано це було? Я впевнена, що це було сплановано. Тому те, що відбувається зараз, це і логічне продовження того, що було. І ще одна дуже важлива подія, яка свідчить про абсолютні процеси згортання Майдану на цю пору. Це 31 серпня 2015 року, коли цей ганебний закон про особливий статус Луганської і Донецької областей намагалися внести під диригуванням Порошенка куди? Конституцію України. І якщо ви сьогодні згадуєте, що садять під домашній арешт Чорновол, то я тоді хочу згадати, що від 2015 року, від серпня 2015 року, досі в СІЗО сидять два протестанти під Верховною Радою, які виступили проти того, аби ці закони були внесені в Конституцію. Це Сергій Крайняк і Ігор Гуменюк. Далі над моїми побратимами триває досі суд. Це вже який рік? Зараз 2020-й. А це все було в 2014-му, 15-му, 16-му, 17-му, 18-му, 19-му. Це один контекст проблеми. Не зараз відбувається згортання Майдану. Згортання Майдану почалося 25 травня 2014 року. Другий контекст проблеми. Чому вони викинули цю пані тільки тепер? Тому що основна ідеологія цієї орди зеленої, та, яка приведена до влади попередньою владою, полягає в тому, аби всіх зробити рівними. Всі погані. Розумієте? Всі погані. Поганий той Майдан, який був антимайдан, це зрозуміло, що це поганий. І поганий, звісно, з іншого боку. І ось намагаються в такий спосіб зробити всіх, знівелювати. Те саме, що робили під час Майдану під диригуванням Льовочкіна, який казав, що всі політики погані. І тоді виникла дурнувата, абсурдна, дебільна ідея «Майдан без політиків». Лікарні без лікарів, так? Сьогоднішня наша студія без операторів і без ведучих. І ось в суспільство весь час вкидаються ці хибні, ліберальні, гнилі ідеї, які потрохи як ті терміти, роз'їдають державний організм. Тому ми дійсно тепер стоїмо перед фактом, ось перед такими арештами, які, на мою думку, є абсолютно ритуальними, бо вони є наслідком того, що сталося відразу після Майдану в травні 2014 року.